Патентні війни на інтелектуальній ниві. Великі корпорації масово отримують патенти на банальні речі. Приміром, на звичайну лампочку або рулон шпалер. 300 гривень за всю юридичну тяганину, і ви законний власник. Відповідно, і всі прибутки від продажу ваші. Такий патент для європейської людини – спосіб захиститись від плагіату. Для українських псевдовинахідників – додатковий козир убити конкурента. Принаймні, фінансово. Хто і проти кого вже воює, дізнавалась Євгенія Цвітанська. Навіщо вигадувати велосипед? Його можна просто запатентувати. Якщо багатьом така ідея здається абсурдною, то для так званих патентних тролів це вигідний бізнес. Звичайнісінький вішак, нічого нового. Гачок, плечики і годі. Свого часу львів'янину патентом на таку повсякденну річ вдалося призупинити абсолютно всі ввезені вішаків на територію України. До патентного повіреного Петра Антоновича з пропозиціями оформити такі абсурдні патенти звертались не раз. Навіть зверталися жіночі колготки запатентувати, майки, якісь футболки. Там текстиль, який відомий давно. А ось повірниця, яка оформлювала документи на вішак, нічого аморального в своїх діях не бачить. Це не до нас питання. Ну, ви ж займалися, ви ж допомагали. Ми діємо згідно з законом, в першу чергу. Львів'янам братам Голіусовим належать патенти на зубочистку, шуруп, світильник, респіратор і навіть планшет. Втім, розпитати про таку винахідливість у тролів вкрай важко. Такі кулібіни на зв'язок і не вийдуть, кажуть експерти. Бо, як правило, через таких людей великі корпорації ведуть патентні війни. Знаю компанії, які вже такими патентами заробили мільйони. Вони усунули конкурентів, підняли ціни або змусили купувати в них по завищеним цінам. Ці люди добре знають, вигадувати нічого не потрібно. Схема проста. Патентуєш будь-яку річ, вносиш конкурентів у реєстр на митницю і потім вимагаєш сплату роялті. Патенти на так званий промисловий зразок, тобто на зовнішній вигляд товару, видаються із заплющеними очима у буквальному розумінні цього слова. Їх не перевіряють ані на новизну, ані на придатність. І це законно. Експерт не може проводити експертизу, навіть якщо він знає, що він користується, наприклад, такою самою вішалкою в себе вдома вже років 10. Видача патенту на промисловий зразок здійснюється за результатами формальної експертизи, без будь-якої перевірки на новизну, під відповідальність заявника. Відповідальність у законі не прописана, тому зараз похватились і автодистриб'ютори. Дві компанії запатентували близько 200 популярних автозапчастин, підшипники, різні гвинти, фари та інше. Їхні витрати експерти оцінили в 500 000 гривень. Імпортери навіть бояться уявити, як ці кошти будуть відбивати. Зараз ці компанії реєструють практично весь автомобіль, починає від шин, закінчує кузовом. Дані компанії можуть в итоге предъявить претензии к любому из дистрибьюторов не только на таможне, да, в момент ввоза продукции, а и по тому объему запчастей уже проданных. Судитись нерентабельно. Троль оплатить лише судові витрати. Навіть якщо патент анулюють, миттєво може з'явитися аналогічний. Поки законодавство не передбачить перевірку хоча б на локальну новизну, від патентного тролінгу не застрахована жодна компанія. А за все заплатить споживач. Євгенія Цвітанська, Галина Гран, Роман Сукач. Новини 2+2.